Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Три громади Дніпропетровщини працюють над створенням безпечного простору. Ініціатива реалізується завдяки експертам ЮЛІД з Європою. Які саме безпекові заходи впроваджуватимуть громади, поговоримо з керівницею регіонального офісу ЮЛІД з Європою Дніпропетровської області Олена Тертишна в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пані Олено, добрий вечір. Добрий вечір. Тож, стартувала мережа обміну досвідом у сфері безпеки. Що це таке і хто бере участь у проєкті? Програма ЮЛІД з Європою в квітні ініціювала конкурсний відбір громад для участі в мережі з обміну досвіду. І це є програма «Підтримка», метою якої є формування громадами і розробка ними комплексних планів забезпечення безпекового простору громад. Я хочу сказати, що ця ініціатива програми ЮЛІД з Європи отримала дуже високий відгук і дуже активну участь громад з усієї України. Ми отримали 110 заявок на участь у цьому, в цій ініціативі, в цих заходах. Ну і, власне, учасниками змогли стати 24, бо саме така кількість передбачена цією ініціативою і участю в мережі. Тобто, фактично, на одне місце претендувало майже 5 громад. І хочу сказати, що всі заявки показали дуже вмотивовані громади, що вони дуже зацікавлені участю в цій ініціативі. Ну і, власне, з Дніпропетровщини досить рейтингові результати. 3 громади – Жовтоводська громада, Межирицька громада – стали учасниками, а також П'ятихатська громада стали учасниками цієї мережі. Про мету проєктів і, власне, що громади-учасниці отримають в результаті? В результаті участі в мережі з обміну досвідом громади за допомогою експертів, які будуть супроводжувати, власне, їхню участь у цій мережі, сформують загальне уявлення про той безпековий простір, який має бути сформований громадою відповідно чинного законодавства, і як результат розроблять за консультаційною підтримкою наших експертів цей універсальний комплексний програмний інструмент. Але я можу сказати, що це загальний результат роботи, а щоб до нього дійти, громади з травня по вересень будуть занурені в кропітку роботу, а також в консультаційний супровід наших експертів над аналізом ризиків у сфері безпеки кожної громади. І це буде індивідуальний аналіз, тому що ми не можемо розраховувати на якісь шаблонні підходи саме до теми безпеки і безпечного простору громади. Також громади спільно з експертами будуть працювати над аналізом партнерств у сфері безпеки, і кожна громада розробить карту стейкхолдерів. Ну і, власне, на основі аналізу ризиків, вразливостей, об'єднання партнерств будуть сформовані плани-заходи над впровадженням цієї програми. Що мається на увазі під поняттям «безпечний простір»? Безпечний простір громади – це не лише територія, де жителям, мешканцям безпечно жити, і де вони відчувають повну безпеку у своїх життєвих потребах. Це громада, де жити комфортно, це громада, де увесь функціонал спрямований на максимальну мету збереження сьогоднішньої інфраструктури і її розвиток з безпечними умовами функціонування кожного інфраструктурного об'єкта і з безпечними умовами задоволення потреб мешканців. І це дуже величезний комплекс завдань, які виконують сьогодні громади. Власне, ми вже пройшли перший етап, бо громади взяли участь у першому дводенному семінарі, який був присвячений цілям і аналізу ризиків у сфері безпеки громади. Усі громади вже пройшли групові консультації для того, щоб розробити перший документ в рамках цієї програми, і він якраз присвячений аналізу тих сфер, які будуть включені у програмний документ. Ну і зараз відбувається найцікавіше. Зараз кожна громада
проходить індивідуальну консультацію з тими експертами, які з ними працюють над розробкою цієї комплексної програми. Пані Олено, ми продовжимо розмову, а зараз мої колеги вже з'єдналися з Жовтоводською територіальною громадою. Тож вже за мить до ефіру доєднається міський голова Жовтих Вод Дмитро Ханіс та заступниця директора Центру надання соціальних послуг Жовтоводської міської ради Людмила Скиба. Дочекайтеся. Пане Дмитре, пані Людмило, ми вас вітаємо. Тож, чому вирішили взяти участь у мережі обміну досвідом? Пані Людмило, вітаємо. Доброго вечора. Доброго ми з України, вечора. Ми в Україні. Програма безпеки – це цікава тема. Найбільша цінність взагалі в світі, ну і для мене, як для людини – це людина. А у людини найбільша цінність – це життя. І базовою потребою є безпечний простір. Дуже цікава тема, коли ми побачили. І в темі звучало не тільки безпечна простір програма розроблення, а й обмін досвідом мережа. Що потрібно іншій людині? Це інша людина. І менталітет український так створений, що в єдності наша сила. І важливо, ну, для нас, для нашої громади, я представляю Жовтоводську міську територіальну громаду, важливо дивитися, де ти знаходишся, і бачити інших, хто біля тебе. Слухати, хто поруч живе, і чути кожну людину. Тому що кожна людина – це цінність, щоб кожна людина була врахована при цьому. А обмін досвідом – це дуже важлива складова. Ми не можемо жити самі по собі, ми живемо в соціумі. І наша Україна цьому підтвердження. І тим паче в даний час. В єдності наша сила. І важливо рухатися разом. Дивитися, в кого краще, порівнювати, запроваджувати собі. Але при цьому не тільки вчитися і навчатися, а й, можливо, і обмінювати досвідом, показувати свої плюси, що ми маємо. І тому ми прийняли участь в даній ініціативі. Ну і вдячні тому, що були обрані і маємо шанс. Тож над вирішенням яких нагальних потреб наразі працює громада і що є у цій роботі найскладнішим? Ну, я хочу... Ну, по-перше, всім доброго дня. У нас громада, об'єднана територіальна громада. Зараз ми маємо 44 тисячі мешканців і 5700 внутрішньо переміщених осіб. Громада працює у військовий стан, працюють всі комунальні підприємства, працює все, що для життєзабезпечення людей. Ми вже багато робимо для того, щоб втілювати в життя саме безпечний простір, і про те, що ми з вами будемо розмовляти. Але це все розрознено, це все наші думки, це все наші бачення, як це потрібно робити, і той досвід, який ми можемо отримати, так, ми не будемо заново заплітати велосипед з вами. От, дуже багато напрямків, в яких ми працюємо. Ну, по-перше, теж сказала пані Людмила, що людина – це, по-перше, безпека. От. На військовий стан ми спілкуємося про безпеку. Ми створили перші дні повномасштабної війни Раду оборони. Ми збираємо її кожен день, ми розмовляємо і вирішуємо, і вистраюємо той алгоритм, по якому будуть працювати всі силові структури, комунальні заклади, щоб це було, знову ж таки, комфортно і безпечно по наданню комунальних послуг, по наданню соціальних послуг, освіти, освітніх, так, і все, що з цим пов'язане. Це і патрулювання міста, це створення добровольчих формувань, підтримка їх. І цілий спектр питань, ми це відпрацьовуємо. Це у нас є, працює. На це є програми. Так, наступне, що хотів сказати, це те, що до чого ми повернулися, як страшний сон, і ми не предполагали, що ми в своєму житті можемо цього дожити, це відновлення
відновлення того, що називається система сповіщення, так, інформація людей. Так. Цього не було. Ми відновили все, що це сирени, ми застосували такі IP-телефонію. От. І таким чином у нас йде інформування людей. У нас є також створені, вже групи в меседжах, це Viber, Telegram-канали, Facebook, де ми йде сповіщення. От. Що стосується інших питань, з якими ми працюємо. Дуже нагальним після прильоту, як люди змогли попасти в укриття в Києві, стало, і за це взявся саме президент. От, було дуже багато нарад на тему укриття, да, хто їх відкриває, як це спрацьовує. Ми всі розуміємо, що 90% у нас укриттів це в приватних домах. От. Ну, є у нас дуже багато пропозицій, як це робити. Також, ну, я кратко, якщо можна, вже саме приведені всі у нас укриття. У нас є система, яку ми запропонували, і я позже остановлюсь на цьому. З відеоспостереження, якщо є наступне питання, давайте, щоб ми... Я, до речі, хотіла уточнити, скільки у вас навчальних закладів, скільки садочків, чи є там укриття, і що плануєте робити задля розширення їх мережі чи облаштування? Значить, у нас в місті і в той громаді території, яка приєдналася, всього у нас 11 дошкільних, 10 закладів середньої освіти і один заклад позашкільної освіти. От. Значить, у нас така картина така. Місто строїлося в 70-ті роки, коли не було в проєктах на будівництво продумана необхідність створення укриттів. У нас в старої частині міста, яка будувалася 50-ті роки і минулого століття, є такі моменти, але в нової частині міста немає. Тому що ми робимо, як ми вирішуємо це питання? Ми вибрали 4 заклади дошкільної освіти, в якої є так звані найпростіші укриття, і будемо їх обладнувати для того, щоб можна було сменно чи якось в дежурному режимі запускати садочки, щоб люди могли йти працювати і могли кудись приділяти дітей підконтрольовано. У нас 6 закладів середньої освіти, які також зараз будують і відновлюють, де ми будемо називати їх найпростішими укриттями. Ми ці питання согласовуємо з ДСНС і школи будемо відкривати. Це буде смішаний режим, але він буде з 1 вересня буде навчання. Як це буде робитися? У нас є проєкт спільний, який у нас є один учебний заклад, де ми за підтримки ЮНІСЕФ, вже є проєкт, вже ми працюємо і будуємо, вже ми отримали меблі, це гімназія Лесі Українки, і там на 1 вересня вже буде обладнане. Тобто ми рухаємося по цьому путі, що стосується освіти. Також по освіті ще одне питання, бо воно системне по всім місцям, я так думаю. Це встановлення автоматичної системи пожаротушіння, АПС так зване. Є проблема, дуже великі кошти воно коштує, у кого бюджети дотаційні, як у нас, то є проблема. Але ми рухаємося і в цьому напрямку. Окрім освіти, якщо говорити про інші сфери життєдіяльності громади, можливо, маєте вже якісь напрацювання у сфері безпечного простору, якими вже можете поділитися з іншими громадами? Ну, я хочу в цьому плані, ну, багато не буду розповідати. У нас є один проєкт, який ми, ну, я вважаю, що це можна ділитися як досвідом. Ми, придбавши громадою, ну, на скудний бюджет, який ми маємо, дотаційний, ми спромоглися придбати 12 камер, які встановили, і сервер, да, який встановлений в виконкомі, і назвали цей проєкт «Безпечне місто». Як тільки це ми зробили, і всі люди побачили, що у нас працюють камери, що ми ведемо контроль всього, що відбувається на сервері, ми тут же отримали пропозиції від комунальних закладів, від приватних осіб, у кого встановлені камери. І ми під'єднали все це до свого серверу і ведемо контроль у місті, що де відбувається. Всі людні міста у нас охвачені камерами. От ще, ну, майже 20 чи 25 камер доєдналося.
Також тут же підключаються приватні інвестори, кому це цікаво, бо вони бачать, що система вже працює. Це не з нуля, це трохи невелика підтримка, і в місті відкривається зовсім інша можливість за безпечним простором, за наглядом за цим і реагуванням миттєвим. До нас звертаються органи поліції, силові структури, і ми надаємо таким чином все, що попадає в наші камери. Це номерні камери і такі інші. Пане Дмитрію, так, і ще одне запитання до вас. От, власне, про всі ці проєкти і ініціативи, які ви збираєтеся реалізовувати за підтримку, зокрема, експертів Юліт з Європою. Де плануєте брати кошти? Можливо, співпрацюєте з міжнародними донорами? Є у нас співпрацювання з... Ну, по-перше, ми... Все, що ми робимо в умовах дефіцитного бюджету, майже більшість цього іменно спрацювання з міжнародними донорами. Ми працюємо із GIZ, ми працюємо з ЮЛІЗ, МОМ, багато організацій, які з нами працюють. Ми також останнім часом співпрацюємо з німцями, це Северна окраїна Франкфурт-на-Майні, Бетхомбург і там голова земель. Крепс, ми оттуда отримуємо допомогу, це швидкі машини швидкої допомоги і меблі для нашої лікарні. От. І інші. Та, ну, безумовно, що це будуть кошти софінансування, безумовно, ми будемо закладати щось місцевого бюджету. Це і обласний бюджет, це кошти програми радіаційного соціального захисту населення, яка у нас зараз не працює із-за військового стану, але вона запрацює після перемоги нашої. Ну, якось так. Дякуємо вам, пане Дмитре, пане Людмило, що долучилися до розмови. Можна Дмитру... ще одне. Ми доєднаємося до цього і скажемо, що досвід є великий. Ми дякуємо дійсно міжнародним нашим партнерам і тим, що ми можемо поділитися. Те, що ми впроваджуємо і впроваджуємо зараз одні із перших в Дніпропетровській області, це підтримка і ініціатива першої леді Олени Зеленської – це підтримка психічного і ментального здоров'я людей. І в цьому напрямку, в принципі, ми працюємо вже з 22-го року в даній темі. І розвиваємо тему кризового менеджменту, психологічної безпеки. Навчаємо людей, будь-яких, які мешканці міста нашого Жовтих Вод, чи всі люди працюють, чи це приїхали до нас, але навчаємо першій психологічній допомозі, домедичній допомозі, стрес-менеджменту і навикам реагування в кризових ситуаціях. І за що завдячуючи якраз донорам співпраці, і одних із них є і Юліт. І дякуємо пані Олені Тертишній за співпрацю, сподіваємось на її продовження. Дякуємо вам, Дмитро Ханіс, міський голова Жовтих Вод, та Людмила Скиба, заступниця директора Центру надання соціальних послуг Жовтоводської міської ради, були з нами на відеозв'язку. Далі розмова в студії продовжимо з очільницею регіонального офісу ЮЛІТ з Європою, пані Оленою Тертишною. Ми громади відпустимо чи ні? Пані Олено, тож, власне, які заходи, семінари відбулись для учасників, які проблеми передусім учасники підіймають під час консультацій? Ну, власне, перший етап нашої роботи з громадами-учасницями мережі з обміну досвідом щодо розробки програм безпеки показали, що усі громади чітко розуміють, які сьогодні вони мають ризики, і які вразливості місцевих територіальних громад, враховуючи ці ризики, треба терміново вирішувати. Наступними нашими етапами будуть напрямки об'єднання зусиль усіх стейкхолдерів на території громад для того, щоб ці ризики і ці вразливості не просто мінімізувати. Ми не говоримо про мінімізацію, ми говоримо про вирішення цих проблем. Ось, наприклад, Жовтоводська міська громада говорила про ті моменти, які вдалося їм вирішити, ну, наприклад, з точки зору запровадження міської системи відеоспостережень для того, щоб мінімізувати правопорушення у розвитку муніципальних послуг, в тому числі.
об'єднавшись з бізнесом, об'єднавшись з мешканцями громади, які активно відгукнулися саме на цю ініціативу Жовтоводської міської ради і підтримали її, тому що прекрасно розуміють, що це допомагає сформувати безпечний і вечірній час, і безпечні зони на території місця, де буває багато скупчень людей. Власне, ось такі приклади допомагаємо зараз спільно з експертами на основі от такого обміну досвідом поділитися громада з громадою, що вийшло в одній громаді, що вийшло в іншій громаді. І аналізуючи такі приклади, формуємо кращі кейси, які громади можуть вивчити і прийняти рішення. А яким чином ось цей кейс може бути сформований і запроваджений у нас? Що трапилось? А от, власне, що буде далі після навчання та обміну досвідом? Після навчання та обміну досвідом наші громади презентують розроблені програми. І презентують свій власний індивідуальний комплексний підхід до вирішення проблем у сфері безпеки кожної громади-учасниці. І вони презентують ті пріоритети, які сформували для себе. Бо спільно з експертами не просто аналізуються безпекові функціональні напрями кожної громади, але і пріоритизуються ті питання, які першочергово треба вирішити, які можна вирішити у короткостроковій перспективі, а які питання дозволяють поступовий розвиток. Також спільно з експертами громади будуть шукати джерела фінансування. І ми сьогодні будемо говорити про партнерство не лише всередині громади, а ми допомагаємо громадам знайти партнерів іззовні. І тому ці комплексні програми забезпечення безпекового простору громад об'єднають ресурси місцевого бюджету, об'єднають ті можливості, які сьогодні є в державі. І ми очікуємо прийняття концепції «Безпечна громада», яка наразі розробляється нашими державними органами. Ну і разом з тим ми покажемо громадам, а які ж сьогодні інвестиції можуть прийти в громаду, враховуючи партнерство з міжнародними структурами. І це не лише грантові конкурси, це і ті партнерства, які, знову ж таки, продемонструвала і Жовтоводська міська рада, бо вони об'єдналися з одним з муніципалітетів Германії і вирішують питання обміну досвідом і пошук тих ресурсів, які можна буде залучити також у свої ідеї. Ну, от, власне, програма буде реалізовуватися ж і після нашої перемоги, у післявоєнний час. От як це може допомогти і як це може стати, скажімо так, гарною інвестицією в майбутнє громад та її мешканців? Це однозначно буде гарна інвестиція в розвиток громад, бо сьогодні програми безпекового простору дозволять громадам зберегти ті ресурси, які є. А в процесі відбудови вони стануть основою відновлення і розвитку, бо лише в безпечну громаду можна надійно інвестувати. Якщо можна, дуже коротенько, які ще ініціативи, які ще проєкти на часі актуальні розробляють експерти Юліт з Європою? Ми сьогодні оголосили конкурс і наразі стартує мережа по розробці програм розвитку функціоналу громади у напрямку співпраці з внутрішньопереміщеними особами. Ми сьогодні запросили громад до наших ініціатив, і громади навчаються в кроках щодо розвитку волонтерства в громадах, бо волонтери – це той магніт, навколо якого сьогодні об'єднується більшість активного середовища громад. Ну і, власне, на часі зараз завершився конкурс, і ми очікуємо його результатів, в якому будуть оголошені громади-переможці, які візьмуть участь у розробці комплексних програм відбудови. Фактично, це останні ініціативи, а майбутніх ініціатив дуже багато, тому я закликаю, слідкуйте за ініціативами програми «Юліт з Європою», бо програма «Юліт з Європою» – це не лише партнер
територіальних громад України, партнер місцевого самоврядування, програма «Юліт з Європою» – це структура, яка тримає руку на пульсі. Дякуємо вам, що сьогодні були у нас в гостях. Дякую за інформативну розмову. Олена Тертишна, керівниця регіонального офісу «Юліт з Європою» у Дніпропетровській області, сьогодні була гостею програми «Шах і мат». Дякую, що нас дивилися. Долучайтеся до постійних телеглядачів медіахолдингу «Відкритий». А зробити це дуже просто. Підписуйтесь до нашого YouTube, а також на офіційні сторінки у соцмережах. Побачимося!